Зізнання у коханні на льоду. На Ужі з'явилося велике серце зі стрілою. Його витоптили на кризі навпроти першої школи. Поруч також ініціали, вочевидь, закоханих. Романтика романтикою, але рятувальники вкотре попереджають, що виходити на кригу небезпечно. Особливо про це нагадують батькам і просять подбати, аби діти пам'ятали про заборону та не наражались на ризик провалитись під лід.